взагалі не думав зв'язувати своє життя, ну, не планував ставати військовим. Призвався, був на строкову службу ще у 2010 році, в 2011 звільнився, думаю, фу, слава Богу, все вже, ну, армія не моє. Потім, у 2014 році, почалась війна, ну, всім відомо це все. Ну, не знаю, я до 15-го року ніде не ховався, але мене чомусь не викликав у військовий комісаріат. Я сам з'явився вже на початку 15-го року у військовий комісаріат. І, ну, можна сказати, якби й доброволець, ну, на ті часи була мобілізація, мене мобілізували в лави Збройних сил України. Служив я більше трошки року, перебував в зоні АТО весь цей час. Був і контужений, і поранений був, осколкові поранення мав. Після чого, як я звільнився вже з лав Збройних сил України в 16-му році, проходив реабілітації. Ну, але на цьому життя не спинялось також, якби хотілося двигатись далі. І, ну, пішов, працевлаштувався, зустрів нинішню свою дружину. Це в нас так банально все вийшло, в нас було кохання з першого погляду. Далі ми зустрічались 3 роки. Я все одно, мене щось тримало, я хотів повернутися в армію, але так склалося, що зустрів кохання своє, не хотілося десь уїжджати сильно далеко. Ну, пробував там в різні види військ працевлаштуватися, але щоб якби мінімізувати ротацію, але щоб зробити свій внесок для держави також, ну, так як кожен свідомий громадянин це робить. Ну, потрапив в лави Національної гвардії України, перебував на посаді стрільця тривалий термін, потім пройшов курс навчання уже в навчальному центрі Національної гвардії, став на посаду головного сержанта взводу. По сьогоднішній день виконую обов'язки. Донечка народилась у нас через 5 років наших відносин. Ми навіть навіть і не думали, ну, якби, не задумувались про те, як її назвати, бо не знаю, чому в мене в сім'ї одні внуки, у бабушки з дідушкою. У мене бабушка сильно хотіла, ну, мама моя, сильно хотіла, щоб була внучка. Хоч одна єдина, ну, внучка, щоб була. І ми якось так впевнені були. Навіть і УЗІ не робили на початках, там, ну, були впевнені, що буде дівчинка. Назвали її вже Карінка ще тоді. Але, звісно, не витримали вже, коли там терміни були, вже 7-й місяць, я вже, в мене інтрига переповнювала. Якось там по зовнішнім факторам всі знайомі казали, та ні, у вас буде мальчик, там таке. Ну, я все-таки доказав те, що буде дівчинка, бажання це і кохання, воно, ну, превище всього. І ми пішли, зробили УЗІ, і це так теж очікування. Я під роддомом стояв, ждав близько 3 годин, вона вийшла з роддому, каже, дівчинка. Ну, і так ми, в принципі, утворили нашу маленьку сім'ю, цю зараз проживаємо разом. Да, почалась війна, внесла свої корективи. Не зовсім часто буваємо вдома, так як військові. Перші місяці взагалі навіть і не думали про дім. Як тільки війна почалася, ми взагалі не бачились, було важко. У нас маленька донька підростала без батька. Зараз чуть-чуть більше бачимося. Ну, все одно переживаю за нього. Дуже багато воїнів зараз гине. Я часто йому телефоную, ну, він на службі, каже, я зайнятий, зайнятий. Тому зазвичай спілкуємося вдома. Ходимо в церкву, ставимо за нього свічку, щоб оберігала Свята Богородиця. Ну і, звісно ж, молимось, переживаємо, бо це хочеться, щоб в нас була сім'я, щоб в нашій доні був тато. Вона у нас маленька, просто дуже скучає, заставляє мене телефонувати йому. Коли кажу, папа їде додому, дуже радіє, зустрічаємо його. Він коли почує, що папа вже доїжджає додому, заставляє під дверима сидіти, зустрічати папу. Дуже висока відповідальність, особливо для дівчинки бути батьком, так як для дівчинки це самий перший, самий головний чоловік її житті, і в майбутньому воно підсвідомо якось закладено так у природі, що ну, донька обирає собі в майбутньому потім чоловіка, схожого на батька. Тому це фундамент, який я закладу, це її майбутнє життя, яке вона буде жити все своє подальше життя уже в дорослому житті. Тому це, ну, як сказати, батько
зобов'язаний цінити, поважати, любити в будь-якому випадку, незважаючи ні на що, свою дитину, допомагати їй. Особливо зараз такі тяжкі часи, це без цього нікуди ніяк. Моя донька, взагалі, я не знаю, звідки в неї повелося це, вона дуже любить танцювати. Вона намагається і нам привити цю звичку до танців, хоча в сім'ї нікого немає з танцорів, щоб десь хтось її навчав чомусь, чи розказував, звідки вона могла це взяти. Ще вона була в утробі матері, вона там, як сказати, двіжнячила постійно, то в неї живот так, як пузир гуляв. Так танцюємо, да, зустрічають мене так. Я не знаю, може це для когось звично. Для мене це незвично в тому плані, бо в буквальному сенсі на порозі ждуть. Я тільки як звільнюсь зі служби, там в мене з'являється вільний час, я телефоную дружині і говорю про те, що я зараз приїду там протягом 20-30 хвилин. Все, це вже донька каже мамі, пішли папу зустрічати, і все, вони сидять і нікуди з порога не уйдуть, поки я не зайду в квартиру. Чим дружина мене, звісно, зустрічає смачною вечерю, поки піде на кухню, а це донька в мене все весь час на руках, весь час на мені. Я її жартівливо називаю татусевий реп'яшок, не відстає взагалі. Мене там буває таке, що по роботі потрібно теж і вдома якісь питання вирішувати. І навіть цього не дає. Забирає в мене телефон, каже, не можна, все, викине той телефон, все, ти со мною. Сядь, сиди, візде сиди, я вдома зробив такий міні-розважальний центр, в кімнаті в мене там і горка стоїть, і качелю прибив до потолка, щоб дружині легше було. Бо в мене якби поруч немає, там і басейн стоїть з кульками всякими, і халабуда там у неї, іграшок. Таке враження, заходиш, наче там вона проживає одна. А і там маленький куточок для нас з дружиною. Чесно, словами це не передати. Це дуже велике щастя, яке просто забуваєш про все, от як бальзам на душу. От я її бачу, вона обійме, поцілує, там, погладить, все. Забуваюся про все, про всі проблеми, про всі негаразди. Звісно, не покидають мислі про ситуацію в нашій країні. Це у нас усіх якби наболіло на душі і дуже сподіваємося, що це закінчиться найближчим терміном. І доньки намагаємось якось не давати розуміти те, що відбувається в нашій країні. В неї ще не зовсім свідомий разом, якби 2 роки всього. Хочеться, щоб дитина була в повній мірі задоволена своїм дитинством, щоб вона не знала, що таке бомби, снаряди. Вона і так вже боїться цих звуків сирен, літаків, але все-таки придумуємо щось, розказуємо. Вже в майбутньому, звісно, по історії вона буде це все вивчати, але це вже буде в свідомому житті, а зараз їй цього не потрібно. Тому якось відволікаємося від цього. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я сильно хвилювався за сім'ю свою, в першу чергу, за доньку безпорадну, вона маленька. Це було страшно дуже, що мене могло б не опинитися поруч в якийсь такий момент, там, де я був би необхідний. І це нас якось зблизило. Ми з дружиною якось почали більше цінувати один одного і поважати. Якби кажуть, ссор зі зби не виносять, все одно були негаразди, якісь в кожній сім'ї це відбувається, це побут. Воно якось об'єднує. І об'єднує не тільки в колі своєї сім'ї, а це навіть великої родини, там, де є трошки родичі дальніші, об'єднує все. І в повній мірі якби зрозуміло, що воно не обійдеться без уваги те, що війна на дворі. Але ми любимо, поважаємо один одного, піклуємося, хвилюємося, і сподіваємося на краще. Зараз в мене талісман – це моя донька. Вона мене заставляє цінувати життя, цінувати… Раніше, знаєте, як своїми словами скажу так, щоб… раніше якось там було не то, що байдуже на себе, якось і не цінив себе. А зараз, коли з появою доньки, в мене якесь натхнення, тяга до життя. Я хвилююся вже не за себе особисто, а за те, що в мене буде донька без батька. Чи не дай Бог, я буду якийсь неспроможний там. Більше якось і себе цінити почав завдяки тому, що мені потрібно доньку на ноги ставити. І це і є мій талісман, за якого я сам себе оберігаю. Здоров'я і миру нам головне. Все інше заробимо, купимо, побудуємо. І головне, щоб дати основний внесок дітям на розвиток, вибрати правильний напрямок руху в її житті, розкрити таланти дітей,
дати гідну освіту, щоб це була якби ступенька, велике майбутнє дорослого життя. Ну і перемоги, звісно ж, перемоги, ну, без неї нікуди. Запанує мир на нашій рідній землі. Діти, щоб гуляли на дворі і не боялися цих сирен, літаків. Дякуючи Богу, у нас не так громко, гучно, як в інших областях, але все ж таки серце болить і за це. Тож дивишся новини, читаєш ті телеграм-канали, дивишся. Больно, страшно і навіть страшно уявити, якби це. Я переживаю це за чужих дітей, а як за своїх я навіть уявити не можу. Ну, це дуже страшно. Я дуже сподіваюся, що поновлять відпустки. І коли буде перемога, ми з дружиною, з дитиною дуже любимо подорожувати. Але так як я військовий, це не зовсім виходить, зрозуміло. Ми часто катаємося на автомобілі вечірнім містом. Хочеться десь поїхати, любимо ми природу сильно. Дитина вивчає навколишнє середовище і все цікаво. Кожна травинка, кожний цвіточок, кожний жучок. Просто хочу з легкістю поїхати десь з сім'єю своєю і просто відпочити від усього. І те хочеться максимально часу сім'ї, побути просто з сім'єю, забутись про все. Оце, ну, в мене таке бажання, ну, те, що наболіло. Людям потрібно бути добрішими, щоб вона, ціненька Україна, допомагала нам єднатися всім одним між одним. Тому як зараз теж, можливо, у зв'язку з ситуацією України, люди злі дуже. Не є люди, які об'єднались між собою, а є такі, які, ну, не поважають оточуючих взагалі. І це кожен день спостерігаєш, навіть отак у нас в місті буде людина лежати, у нас буде друга людина йти, переступиш і на камеру сніме, десь в інтернет виложив чисто для того, щоб не сміятись. Такого не повинно бути. Це, ну, я не бачу такої країни в нас. Я хочу, щоб до нас їздили гості, щоб до нас подорожувати їздили, а не українці їздили подорожувати. Щоб до нас на Україну приїжджали туристи з інших країн і пишалися тим, які в нас люди, які в нас менталітет у людей, вихованням, культурою, освітою, ну, всім, що є у нас.